Микола Сингаївський дощ із краплі починається. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки вичеться сорочка, з насіння чи бруньки гілка, з гілки дудочка сопілка. Хліб з маленької зернини. Дощ із чистої краплини. Навіть річечка ріка починається струмка. День труботою почнеться, все довкола всміхнеться. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу. І роби, невтомно, вміло, Хоч мале та добре діло.